Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму СумДепу онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями у житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка керівництво СумДепу імені Макаренка зустрілося з делегацією з міста Сіньсянь, провінції Хенань Китайської Народної Республіки, яка прибула до обласного центру на запрошення ректора СНАУ Володимира Ладики. Це вже другий у цьому році візит китайських гостей до Сум, але якщо наприкінці липня делегація з Сіньсяна у складі 10 осіб знайомилася з потенціалом обласного центру, то цього разу квартет керівників Інституту науки і технологій предметно цікавився базою і можливостями Сумського національного аграрного університету. Коли ректор СНАУ Володимир Ладика ознайомився зі спектром тих спеціальностей, які цікавлять його китайських колег, то зрозумів, що без Сумського державного і Глухівського національного педагогічного університетів він один не зможе задовольнити бажання китайської сторони. Адже крім суто аграрних напрямків підготовки фахівців, проректора з міжнародних зв'язків пані Ван Кся, директора Хінанського інституту науки і технології Джао Мінгфу та деканів двох факультетів Ма Джиньйо і Су Джіангсю, цікавлять такі спеціальності, як хімія, інформатика, образотворче мистецтво, хореографія, вокал, фізична культура, фізична терапія і ще чимало того, чого навчають саме в СумДПУ імені Макаренка. У закладах вищої освіти Китайської Народної Республіки цінують високий рівень підготовки фахівців, які дають наші університети. Українські дипломи у Піднебесній визнаються у повному обсязі. Бакалаврський рівень в КНР цілком доступний, чого не скажеш про магістерський. А здобути кандидатську, а тим більше докторську ступінь, там ой як важко. Студентів в Китаї аж занадто, а кваліфікованих викладачів явно бракує. Так що вони з радістю делегують до нас на навчання свою молодь, радо зустрічаючи наших викладачів зі згаданих мною дисциплін, що володіють китайською або ж англійською. До речі, на сьогоднішній день в СумДПУ на трьох спеціальностях вже навчається 80 китайських студентів. А тому не помилюся, сказавши, що незабаром кількість посланців з Піднебесної в Сумському педагогічному університеті збільшиться щонайменше удвічі. Ми детально знайомилися з інформацією, яку запропонувала нам китайська сторона, і по низці питань і тих спеціальностей, які є в нашому університеті, ми готові співпрацювати з китайською стороною щодо навчання китайських студентів в нашому університеті і щодо викладання нашими викладачами в китайському університеті. Сподіваюся, що ця співпраця буде корисна для обох сторон і розширить співпрацю нашого університету з Китайською Народною Республікою. У вівторок, 13 листопада, в навчально-науковому інституті фізичної культури СумДПУ відбувся третій за ліком регіональний учнівський конкурс «Основ здоров'я імені Миколи Васюка», учасниками якого стали старшокласники загальноосвітніх шкіл обласного центру. Як і торік, безпосередніми співорганізаторами конкурсу з основ здоров'я стали кафедра медико-біологічних основ фізичної культури, біля витоків створення якої свого часу стояв Микола Маркович Васюк, і інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради. Перемогу виборювали 14 команд потенційних абітурієнтів, у складах яких по дві дівчини і по два юнаки. Організатори запропонували їм кілька конкурсів, поєднавши у завданнях все те, чого навчають на уроках з основ здоров'я у школі – теоретичні знання, практичні навички, неабияку фізичну підготовку. Конкурс перший – музично-спортивна візитівка «Ми за здоровий спосіб життя». У довільній формі – хто гаслами, хто наочною агітацією, індивідуальними і груповими хореографічними композиціями, спортивними виступами. Напрочуд креативні школярі переконували членів журі у тому, що дружать з фізичною культурою і спортом, не мають шкідливих звичок, знають, з чого почати ранкову зарядку, а також те, що завершувати її неодмінно треба водними процедурами. Далі вікторина з безліччю цікавих запитань на тему «Що я знаю про здоровий спосіб життя?». Половина команди відповідає на 20 коротких запитань про фізичну культуру і спорт, інші двоє розв'язують 10 так званих анаграм. Відгадують слово, яке зашифроване шляхом перестановки кількох окремих літер. При цьому їхня кількість у кожному запропонованому слові не змінюється.
Далі ще цікавіше – конкурс можливості дарів природи. Представник кожної команди наосліп шукає у кошику овоч чи фрукт, 3 хвилини команда гуртом готує його своєрідну презентацію, а потім сміливці виносять на суд членів журі свій рекламний продукт. При цьому спосіб донесення необхідної інформації кожна команда обирає на свій розсуд. Можна читати вірші, співати пісень, танцювати, дивувати чи вражати пантомімою – це вже у кого як вийде. Аби переконати суддів, що твоя картопля, морква чи, скажімо, яблуко – найважливіші і найкорисніші у світі. Оцінювалися науковість наведених фактів про ваш продукт, який міг підказати Google, оригінальність і креативність подачі матеріалу. Наступним випробуванням для шанувальників здорового способу життя став конкурс «Юний медик» з надання термінової домедичної допомоги. Хвилина на ознайомлення з умовами 2 індивідуальних завдань для кожної команди, потім невеличка нарада з обранням лікаря в лапках і пацієнта, після якої квартет юних медиків не без допомоги свого керівника мав ефективно і головне у відповідності із завданням використати кілька метрів бинтів, презентувавши врятованого постраждалого кандидату біологічних наук доценту Ганні Латіній. Прискіпливі викладачі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури оцінювали як процес надання домедичної допомоги, так і результат. На завершення конкурсу 3 спортивних випробування. Перший з армреслінгу для юнаків. Жереб визначив склади пар, які за турнірною сіткою виходили на поєдинок. Програв – вибув, одержавши бали до командної скарбнички, виграв – крокуй до фіналу. У ньому перемогу здобув 10-класник 9-ї школи Богдан Шемет, який 5 років займається баскетболом і 1,5 роки відвідує тренажерну залу. Другий спортивний конкурс – командне приборкання стрибалки, і нескладна на перший погляд справа підтвердила важливість як командних дій, так і командного духу. Довгий час лідирувала 1-ша школа з 56 стрибками. Потім цей результат перевершила команда 27-ї школи 63 рази, і от нарешті визначився переможець – 26-та школа, і її результат 66 разів став неперевершеним. Був чоловічий конкурс, то чому б не бути конкурсу для представниць кращої половини людства? Міс Сум-ДПУ 2016 року Валерія Бермуда з кілька хвилин знайомила найхореографічніших дівчат з кожної команди з тією композицією, яку вони згодом, вже без сторонньої допомоги, лише з музичним супроводом, мали продемонструвати членам журі. Тих, хто помилявся, виводили з гри доти, доки у центрі зали не залишилися 2. І переможницею фітнес-конкурсу визнали 11-класницю 1-ї школи Каріну Чевгуз, хоча і її суперниця Анастасія Симарня 7-ї школи достойна високої оцінки. Підсумок майже 3-годинного змагання. Дипломи 3-го ступеня з мізерною різницею у кількості набраних балів журі присудило командам 9-ї, 10-ї, 15-ї і 25-ї шкіл. 2 дипломи 2-го ступеня дісталися збірним 7-ї, це минулорічні переможці, і 27-ї школи. Ну а перемогу вперше за 3 роки проведення регіонального учнівського конкурсу з основ здоров'я імені Миколи Васюка виборов квартет старшокласників 1-ї школи обласного центру, які, як і їхні суперники, впевнені, бути здоровим і вести здоровий спосіб життя – це здорово. Третій за ліком всеукраїнський чемпіонат з масажу відбувся у Сумському педагогічному університеті завдяки спільним зусиллям профільної кафедри навчально-наукового інституту фізичної культури і студії масажу «Любава». Цього року учасників чемпіонату з масажу, а їх загалом було 25 з 6 міст України, прийняла одна із просторих зал університетської їдальні. Серед них і дебютанти, які вперше демонстрували свої вміння і навички, здобуті на лекціях і практичних заняттях, і професіонали, що мають не лише кількарічний досвід участі у подібних заходах, а й власні масажні салони і студії. Майстерність учасників оцінювали уважні і прискіпливі арбітри, серед яких чимало визнаних фізичних реабілітологів і терапевтів з високими вченими ступенями, досвідом практичної роботи майстрів вищої категорії, переможців міжнародних конкурсів масажистів, знаних далеко за межами України. Кандидат педагогічних наук – сумчанин Юрій Корж. Засновник студії «Любава» – сумчанин Ігор Дейкун. Його земляк Владислав Міколовський. Харків'яни Олександр Штанько, Кирило Аксьонов і Арнольд Офіцеров. Дніпрянин Денис Румілов. Наступного після проведення чемпіонату дня майже усі вони провели майстер-класи на форумі масажних технологій, презентувавши власні оригінальні методики і техніки масажу.
Дебютантів 13-ро. І для них організатори запропонували одну номінацію – класичний масаж. За півгодини вони мають продемонструвати базові навички і зони проведення масажу стандарти для усіх учасників – спина і шийно-комірцева зона у відповідності до заявленої методики виконання класичного масажу. Критеріїв оцінювання майстерності кожного учасника – 10, а максимальна кількість балів не перевищує 50. Оцінюється, перш за все, зовнішній вигляд масажиста, його вміння організувати свій робочий простір, ергономічна поза, яка обумовлюється правильним вибором висоти масажного столу, ритм дихання і темп рухів, техніка виконання і складність програми. Судді звертали увагу на дотримання учасникам етикету по відношенню до моделі, а також регламенту. Дюжина професіоналів змагалася як у класичному масажі, так і у так званому фрістайлі, тривалість якого не 30, а 40 хвилин. Це вже так звані спа-технології з усіма відмінностями від класики, які передбачають створення, якщо хочете, певного антуражу заглиблення до нірвани, наявність відповідної аури для абсолютного розслаблення моделі, а це досягається впливом на усі 5 сенсорних систем організму. Переможця і призерів серед професіоналів визначали за сумою балів, набраних у класиці та фрістайлі. Тож переможницею серед дебютантів і володаркою масажного столу Art of Choice стала випускниця медінституту СумДУ Анастасія Чернецька, інтерн з Тростянця, яка масажними технологіями займається лише 4-й місяць. На 2-му і 3-му місцях – отричанка Вікторія Гуцал і магістрантка Інституту фізкультури педуніверситету Мар'яна Шкурко. Я дуже вам благодарна, і спасибо огромное організаторам, в тому числі і всім. Я дуже волнуюся, слова путаються. Я дуже благодарна, що стала на цей путь, що ви вложили всі свої знання і вміння. Спасибо огромное. Приз суддівських симпатій у цій же номінації одержав студент-заочник 3-го курсу Інституту фізичної культури Дмитро Пасько. Юнак, у якого неабиякі проблеми із зором, займається масажем 3 роки і, дай Боже, йому успіхів на цій нелегкій стежці утвердження у житті. Перемогу серед професіоналів, а на додаток до неї сертифікат на автобусний тур «Рим-Венеція-Флоренція» від туристичної агенції Smart Travel – виборов магістрант Інституту фізичної культури педуніверситету Сергій Цибуля, випередивши випускницю Інституту фізкультури Олену Галкіну і Олександра Міненка, якого визнали кращим у номінації «Класичний масаж». Скажу, задійство в організації чемпіонату – це великі молодці. Я вам безмірно благодарен, тому що, собственно, відсюда почався мій путь по тернистский путь реабилитации, физической терапии, массажа. То, чем, собственно, я занимаюсь, зарабатывая на жизнь. Благодарю всех, кто меня учит, продолжает учить. Это Юрий Николаевич Торс, Александр Николаевич Беряка. Это люди, которым хочется поклониться и сказать большое спасибо. Приз суддівських симпатій у цій номінації дістався магістранці Інституту фізкультури педуніверситету Валерії Олейниковій, а глядацьких Інні Гордовій з Кропивницького. У неї перемога у номінації «Фрістайл». Тож, гостинні Суми запрошують до себе і наступного року. Сподіваємося, учасників буде не менше, спонсорів побільше, призи від них гіршими не будуть, а відтак до зустрічі у листопаді 2019-го. Напередодні Міжнародного дня студента, який весь світ відзначає 17 листопада, в СумДПУ імені Макаренка відбулися урочистості з нагоди найкращого зі свят для тих, хто здійснює цікаву мандрівку до країни знань. Вітаючи макаренківську студентську родину зі святом, ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной наголосив на тому, що студентська пора найкраща у житті кожної молодої людини, яка обрала собі будь-яку професію, а особливо професію педагога, до якої держава останнім часом намагається таки повернутися обличчям, розуміючи важливість вчителя у процесі виховання освіченої людини і справжнього патріота України. З нагоди Міжнародного дня студентів і за успіхи у навчанні, науковій, культурно-масовій, спортивній роботі, волонтерській діяльності Юрій Олегович нагородив активістів студентського самоврядування, преміювавши кращих представників кожного структурного підрозділу СумДПУ імені Макаренка у розмірі 1000 гривень.
А далі учасники урочистостей стали свідками того, як тріо супергероїв Бетмен, Шторм і Людина-Павук після потужного вибуху у Всесвіті потрапили до єдиного вцілілого, а тому найкращого місця на Землі. Звичайно ж, до Сумського педагогічного університету. І у процесі знайомства з ним усі інститути і факультети демонстрували їм свої здібності. Хто вокальні, хто хореографічні, хто поетичні. Показово, що співаки, танцівники, музиканти представляли не лише Інститут культури та мистецтв. Таланти знайшлися і на фізматі, і на природничо-географічному, і у Інституті педагогіки та психології, не говорячи вже про Інститут фізичної культури, де є не лише майстри воркауту, а й вправні виконавці танцювальних номерів. Словом, супергероям у нас дуже сподобалося, і святкові дні вони проведуть з майбутніми педагогами. Нехай День студентів на все довге, мирне і щасливе життя залишиться для них найкращим зі свят. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів Сумського педагогічного на спортивних аренах. Футзальна команда «Сумихімпром» СДПУ зіграла матчі двох турів зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. У першому проти чинного зимового чемпіона Сумщини «Технології» підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка обмінялися з суперниками двома голами і дубль активі Артема Богая. 15 листопада студенти педагогічного університету під прапором «Сумихімпрома» у поєдинку з дублем «Фудцентр СумДУ» з першої української ліги знову зіграли в нічию. На гол Андрія Дроги влучним ударом відповів Олександр Кавернюк. З двома очками команда Гладова і Кравченка на третій позиції турнірної таблиці і у третьому турі суперничатиме з новоспеченим володарем Кубка Сумщини з футзалу Компсервісом. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!